Ми знайшли сотню батарей «Петріот», але ніхто не хоче дати систему навіть в оренду. Я відчуваю, що вдаряюся головою об стіну. Це слова міністра закордонних справ Дмитра Кулеба в інтерв'ю Washington Post. Каже, Україна зосередиться зараз на терміновому отриманні 7 систем. Вибачте, що псую вам вечірку з нагоди Дня НАТО, але хто повірить у те, що найпотужніший військовий альянс у світі не може знайти 7 батарей «Петріотів» і надати їх єдиній країні у світі, яка щодня бореться з балістичними атаками? 57 повітряних цілей збили захисники неба. Уночі ворог завдав масованого та комбінованого удару по Україні. Вбивати українців летіли 2 десятки крилатих ракет – Х-101 та Х-555. Росіяни запускали їх з Ростовської області Рефії. Ще 6 аеробалістичних ракет «Кинжал» летіли з Тамбовської області Росії та 12 зенітних керованих ракет С-300 з Білгородської. З тимчасово окупованої території Запорізької області загарбники ударили 4 керованими авіаційними ракетами Х-59. 4 десятки шахедів летіли з російського Приморського Ахтарська і з території тимчасово окупованого Криму. Загалом окупанти випустили по українських містах 82 засоби повітряного нападу. Сили оборони збили 39 ударних безпілотників, 2 керовані авіаційні ракети Х-59 і 16 крилатих ракет Х-101, Х-555. Країна-агресорка атакувала об'єкти генерації на Харківщині, Запоріжжі, Одещині, а також Львівській та Київській областях. ДТЕК компанія повідомляє про пошкодження на 2 своїх теплостанціях. Енергетики вже відновлюють обладнання. На Київщині сталася пожежа після влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Місцева влада закликає зачиняти вікна, щоб не дихати шкідливим димом, а також запастися водою і зарядити пристрої. Водночас на Харківщині понад 200 тисяч людей не мають світла. В самому Харкові тимчасово не працює метро. Росіяни завдали понад 10 ударів по місту. Фахівці усувають наслідки атаки. Пошкоджене обладнання, але люди не постраждали. Про це звітує Міністерство внутрішніх справ. Понад 200 рятувальників відночі ліквідовують наслідки російського терору. На місцях влучань також працюють більше як 100 слідчих, криміналістів та вибухотехніків. Пункти незламності розгорнули у пожежно-рятувальних частинах. У МВС додають, при плануванні поїздок руху транспорту поблизу місць влучання може бути цей рух ускладнений. Ворог застосовує тактику подвійних ударів, б'є по місцях, де вже плануються відновлювальні роботи. Про це в етері телеканалу «Ми Україна» повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Під атакою ворога під час дронових хвиль були все ж таки об'єкти енергетики. Ворог продовжує тероризувати промисловість, енергосистему, все те, що може живити Україну і підтримувати її працездатність протягом всього воєнного стану. І такі атаки зосереджені якраз навколо важливих об'єктів. 1 дитина поранена в Херсонській області минулої доби. Про це повідомляє голова військової адміністрації Олександр Прокудін. Під ворожим прицілом були 10 прифронтових населених пунктів і Херсон. Росіяни цілять по житлових кварталах та об'єктах критичної інфраструктури, пошкоджені приватні будинки, газогін, техніка та автомобілі. І 2 людей поранені в Донецькій області. Як повідомляє військова адміністрація, російські війська 16 разів гатили по Волноваському, Покровському, Краматорському та Бахмутському районах. У Часово-Ярській громаді пошкоджені 11 приватних будинків і 3 багатоповерхівки. Угледарську громаду загарбники обстрілювали касетними боєприпасами. У Кривому Розі вибухнула багатоповерхівка, з-під завалів дістали тіло чоловіка. Постраждали 7 людей, зокрема 5-річний хлопчик. Вибух стався вночі через витік газу. За даними ДСНС, у будинку частково зруйнований під'їзд із 3-го по 5-й поверхи. Потрощені майже 40 квартир. Рятувально-пошукову операцію завершили. На декількох поверхах встановили опори, які підтримуватимуть будинок. Перевиховання літературою. Прочитати повість «Кайдашева сім'я» змусив суд жителя Рівненщини за крадіжку. Брат з сестрою сперечалися через батьківське майно, не могли його поділити. Родинні розбірки дійшли до суду. Замість в'язниці представник Феміди змусив чоловіка прочитати твір. Чому суддя виніс таке рішення і як на нього відреагував обвинувачений? Дивіться далі. Події розвивались в одному з сіл у Гущанській громаді. Брат з сестрою не могли поділити майно. Це будинок, де колись проживала багатодітна родина. Батьки з 3 синами та донькою. У батьків було 4 дітей. 2 брати померли, залишилася дочка і брат. Після смерті батьків між рідним братом та сестрою почалися непорозуміння. Жінка успадкувала будинок, а брат почав навідуватись, щоб забрати орнамент. Пояснював, він належить йому. Власниця обійстя так не вважала і написала заяву до поліції. Ми встановили, що остання є власницею домоволодіння і всього майна. Обвинувачений ніякого відношення до її речей не має. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Справа була передана до суду. Чоловіка визнали винним у крадіжці. Втім, суддя звільнив його від реального покарання, призначивши умовний термін в 1 рік, а також змусив прочитати твір Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я», щоб перевиховувати читання. Можна спробувати змінити їхні стосунки, можна спробувати змінити поведінку обвинуваченої, ставлення до сестри шляхом прочитання саме цього твору, оскільки там в такій сатиричній формі висвітлюється саме конфлікт між близькими родичами. Я хотів, щоб він, прочитавши цей твір, зрозумів, наскільки це виглядає зі сторони неприглядно. Бібліотекарка села, в якому вирують родинні пристрасті, розповідає, цей твір користується в односельців попитом. Нині в наявності жодного примірника. Кайдашеву сім'ю читають. Такі жіночки старші просять, дайте мені Кайдашеву сім'ю. А дітки по програмі вчать Кайдашеву сім'ю. То зараз в мене забрали, повністю всі книжки забрали. Бібліотекарка Галина теж полюбляє повісті Івана Нечуй-Левицького. Не раз її читала. Каже, через трагікомічні ситуації у родині Кайдашів демонструється егоїзм та невміння користуватись спадком. Жінка пригадує найцікавіші моменти. Як сім'ї сварилися за гроші. У селі знають про незвичний вирок суду для свого колишнього односельця. Подарувати йому книгу «Кайдашева сім'я» не можуть, адже чоловік давно проживає на Дубенщині. Рідна сестра в обласному центрі. Коментувати ситуацію на камеру відмовилась. Телефоном пояснила, вироком суду задоволена. Людина не розуміє, що це є власність уже моя, вона давно моя була власність. По заслугам, якби рік йому тільки всього-навсього условно дали, я його садити не хотіла. Його треба було якось наказати. Рідні брат з сестрою не спілкуються. Обвинувачений вважає, що його висміяли. Ба більше, каже, твір не читатиме. Наші має читати, як я нічого не крав, як я його все-таки покупляв, то все моє, воно моє, там багато чого мого продала. А що я її читати? Читати повістка «Дешева сім'я» суддя все ж йому радить, бо після закінчення випробувального терміну фаміда чоловіка проекзаменує. Незнання твору загрожує 5 роками в'язниці. Суд може відмовити йому у звільнення від покарання і скасувати йому оце звільнення, відправивши його на ці 5 років до місць позбавлення волі для відбування покарання. До слова, це не перший вирок в Україні, яким обвинувачених зобов'язують читати книжки. Раніше такі судові рішення вже були винесені в Черкасах та Одесі. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал. 3. Поставимо в етері. Повернемося з новинами вже о 12-й. Великий півгодинний випуск «Часу новин» проаналізуємо першу половину четверга.